Фирма холодильник. До допомоги там. На сьогодні ми вакцинуємо з 11 години, але, мабуть, я не знаю, може люди зайняті своїми власними справами, можливо, субота, вихідний день, мабуть, у них багато справ своїх накопилось. Вакцинація йде дуже в сповільненому ритмі. Наскільки я знаю, минулого тижня вакцинація була більш інтенсивна, цього тижня так, людей не дуже багато сьогодні. Хто найчастіше приходить в цей пункт вакцинації? Чи задекларовані, чи, можливо, ті, хто без декларації, чи з інших міст, щоб якось швидше їм було зручніше? Сьогодні на вакцинацію приходять люди, в основному, жителі міста Южне. Частіше задекларовані, декілька людей були не задекларовані, вони змогли заключити декларацію сьогодні тут, виконати дві справи одночасно. Люди різного віку приходять. Немає такого, що більше молодих зараз почали вакцинуватися? Ні, ви знаєте, люди зараз різного віку приходять. Я думаю, тут, мабуть, зручніше, тому що вони можуть прийти вільний час. По-перше, це вихідний день. В будній день, можливо, людям незручно вирватися на вакцинацію. Вже, в принципі, створені умови для того, щоб вони могли прийти в свій вільний час і вакцинуватися. Можливо, хтось не хоче дійти до поліклініки. Як деякі люди переживають за поліклініку, у людей є хвороба білого халату, да, вони бояться дуже. Тут вони можуть прийти спокійно вакцинуватися. Я довольна. Довольно все зробила, все добре. Я чула, що була це на очередь, а це прийшла, подивилась, нема нікого і зробила. Яку вакцину обирали? Коронавак. Чому таку? Так мені врач сказала, я прийняла. Як взагалі до щеплення ставитись? Спочатку не хотіла, боялася, а зараз як подивилася, що це все робиться, і вирішила зробити. Да. Щоб не сильно боліти, тому що я переболіла зимою. І не хочу, щоб це повторилося. Те, що... А такі пункти, як ви думаєте, вони потрібні? Що про такі пункти думаєте? Звісно. От прийшла, дивіться, зробила без проблем. Я думаю, що все буде добре. А в поліклініку там не зверталися, там черги, мабуть? Мені не підходить, там время не підходить, щоб поїхати додому. Там після трьох, після це. А тут якраз прийшла, і тут удобно. Зробила і все. Смотря то, що зараз в мірі діється, то, звісно, положительно. А вначале сумнівалися, тому що
как-то все быстро и как-то все непонятно было. Ну, а сейчас вот я думаю, что с теми проблемами, которые у меня есть, то в данный момент это все-таки какая-то защита. Потому что я как-то более свободно себя чувствую, что... Потому что если будет более серьезное, то вряд ли обойдется все легко. Дай Бог, чтобы было, да. Я на вакцинировании сейчас. Ты что, если можно сказать? Главное, чтобы быть здоровым. Давай. И чтобы это все помогало. Коронавак выбрали, не знаю. Так нам сказали, что так лучше для нашего возраста. Поэтому и выбрали. Так, не знаю, ничего. А вот как вы ставитесь до таких пунктов щеплення? Самое хорошо, что я уже 3 недели не могу записаться в поликлинику. Звоню, никто не берет трубку. Не могла стать на... А так просто не придешь, а сюда вот пришли ты, слава Богу. Чи была тут черга, чи доводилось чекати? Не була сьогодні. Сьогодні не було. Сьогодні все. Приїхали сразу, пішли. Сегодня люди были с утра, но не в таких количествах. Все потихонечку приходят за покупками и параллельно вакцинируются. Ажиотажа, вот как в прошлый раз, такого нету, потому что большая часть привились уже, наверное. На предприятиях в прошлый раз было много жителей, не жителей, работников порта. Вот. Мы выезжали неоднократно в порт, мы и другие бригады, поэтому, наверное, большая часть, как бы, наверное, уже население привито. Які зараз вакцини, скільки доз? Ну, вакцини все ті ж, які є в Україні, та AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer. Ну, в достатньому кількості. Скільки брали на сьогоднішній день? Ну, по 200 доз брали кожної вакцини. Чи забезпечені тут умови зберігання тих вакцин, які потребують? Звісно, у дівчаток є холодильник, з запасом є холодові елементи. Вакцину, яку дівчатки колять, вона в окремому холодильнику. І та, яка запас стоїть в холодильнику, який навіть відкривати не потрібно. Там є, ну, це термоконтейнер, в якому температуру показує зверху, тому, да, є. Всі, ну, так скажемо, правила хранення вакцини, все це соблюдається, це строго. Хто найбільше, найчастіше приходить на такий мобільний пункт щеплення? Наверное, вот приходили сегодня, это большая часть, наверное, больше за 50, за 60, которые, ну, может быть, по каким-то причинам не могли в поликлинике или ждали, вот сегодня увидели, пришли. Молодежь, ну, 30-40 лет тоже было, в принципе, в достаточном. Ось нам жіночка сказала, що вона дуже багато днів не могла дозвонитися до поліклініки і записатися на щеплення. Чому така ситуація? А много людей, дівчатки в поліклініці обзванюють вторі дози, тому зайнята часто лінія. Записуються, приходять і на першу лінію дзвонять. Тому, ну, зараз тяжело дозвонитися, несмотря на те, що працює 3 чоловіка, які вот конкретно сидять на телефонах під різними номерами, обзванюють людей. Чи будуть на наступні тижні такі самі пункти робити? Да, в следующі вихідні вже буде ревакцинація прошлої суботи. Це буде CoronaVac, 14-й день, який буде. Ну і будуть, звісно, перші дози, хто ще желає. Ну і отак от поки, в принципі, ті люди, які приходили сюди, у них не буде ревакцинації, то поки це все буде продовжатися. Через 14 днів, да, і Тетяна Володимирівна виступала, говорила, і кожному, в принципі, говоримо, у нас є... Ну, згоди, да, інформовані, де написано обов'язково номер телефону. Тобто, якщо в наступну суботу вони не прийдуть там або забули, то дівчатки обзванюють їх, і щоб вони приходили, не забували про ревакцинацію. Якщо людина з якихось причин не може пройти щеплення, от рівно там через 2 тижні, як має бути, а трохи пізніше, якось цей можна термін? Ну, да. Головне, щоб не було, ну, для кожної вакцини свої сроки, головне, щоб не було раніше. Да? Ми іноді робимо раніше, якщо чоловік уходить в рейс или длительно уезжает куда-то. Если уезжают и возвращаются, они могут прийти, ну, уже, наверное, тогда в поликлинику или сюда же в пункт. Ну, в основном пункт будет по субботам. Можно будет прийти сюда и, ну, вторую дозу получить абсолютно без проблем. Раньше, а если позднее? Нет, наоборот, это позднее. Раньше это надо будет со своим семейным врачом, и это только, наверное, в поликлинике, не здесь.
А от який термін, коли, наскільки пізніше можна зробити щеплення? Ну, можна і через місяць його зробити. Ну, нежелательно, звісно, щоб сроки були. Да? Там в середньому 28 днів, 14 коронавак, 28 AstraZeneca, Pfizer 21-28. Якщо люди не вписуються, або заболіли, або по якимось іншим причинам, в принципі, через місяць ця вакцина ще актуальна. Вторую дозу потрібно робити.